Новорічна іграшка змінювалася з часом. Як це було, розкажемо прямо зараз, тому що у нашій студії Вікторія Обух, старша наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Пані Вікторія, добрий день. І знаємо, що ви прийшли з іграшками, вже з тією колекцією, яка радує наших містян, дітей, які хочуть подивитися, та й дорослих, щоб пригадали своє дитинство і побачили, як же виглядали ті іграшки. Сьогодні будемо говорити про історію, про розвиток іграшки, про те, як вона змінювалася і трансформувалася. І, власне, з цього і почнемо. А тож, коли з'явилася перша іграшка? Взагалі вважається, що ще в найдавніші часи, як то кажуть, будемо казати так, в середньовіччі, в ранньому середньовіччі, на теренах Європи почали прикрашати, здебільшого давні німецькі, германські племена почали прикрашати свої оселі, домівки гілочками вічнозелених рослин. В першу чергу, звісно, це ялинка і сосна, але не тільки. Це міг бути ще плющ, це міг бути гостролист, але все ж таки для нас найбільше така знайома – це ялинка. І якраз тоді з'явилася традиція прикрашати різноманітними круглими якимись ягодами, круглими яблучками. На той момент, це ще дохристиянський період, скажімо так, коли починають асоціювати все кругле з сонечком. Чому саме такі асоціації? Тому що от якраз в зимові свята, а зимові свята в Європі, вони ще називалися таким словом, як йоль, помітьте, схоже на слово ялинка, вони проходили саме от в наш період, який ми зараз з вами проживаємо. Це якраз 20-ті числа грудня, це найдовші ночі, скажімо так. Так, 21 грудня – це якраз саме воно. Так, як часно. Часно. Сьогодні ми якраз і так і говоримо про це. Так, так. І здебільшого те, чим прикрашали ось всі ці ялинкові гілочки, це було круглої форми, яскравого кольору, те, що символізувало сонечко. Але вже пізніше, коли християнство стало домінуючим на території Європи, і все ж таки вже почали святкувати не стільки йоль, який просто наклався на період Різдва, і певні традиції перейшли вже в різдвяні свята, то, звісно, що яблучко, все це кругле, воно асоціювалося з райським яблуком. І поступово якраз оця ялинкова традиція, вона перекочувала вже в християнство і в прикрашання різдвяних домівок. Звісно, історики сперечаються, коли поставили першу ялинку і де це відбулося. Одна з версій, яка мені, здається, вельми такою правдоподібною, що це було в Страсбурзі, це німецький на той момент німецька територія. І взагалі багато тих традицій не тільки в прикрашанні, а взагалі в святкуванні сучасного Нового року, вони до нас прийшли саме з німецьких земель. А вважається, що в Страсбурзі, можливо, поставили першу ялинку на площі, і це стала така загальна ялинка. Інша версія говорить про те, що в ремісничих цехах німецьких міст почали прикрашати ялинки першими. Але все це середньовіччя, ми можемо сказати точно. І саме тоді почали прикрашати ялинки вже, знаєте, такою досить великою кількістю смаколиків. Тобто це вже не тільки яблука, але це і печиво різноманітне, звичайно, пряники, здебільшого круглої форми, але не тільки. І от що цікаво, є така навіть думка, що в цих цехах їх могли ставити не так, як ми зараз от ставимо ялинку, а навпаки підвішувати до стелі. І є така навіть розмірковування вчених, що ця ялинка, вона була підвішена, на неї заздалегідь вішали смаколики різноманітні. І от ті смаколики, які падали з цієї ялинки, дітки могли ними ласувати. Тобто ось така солодка ялинка, вона була довгий час. Вже іграшки. А у нас як? Коли у нас з'явилися перші ялинки? У нас треба сказати, що давні германські племена певний час мешкали і на нашій території. Це знову ж таки племена готів. Але це було не так довго, і все ж таки, от ялинка в нашому розумінні слова, вона до нас приходить тільки в 19 столітті. І знову ж таки, це тільки міста і досить великі містечка. Для сел ялинка була зовсім не характерною. Для нас це дідух, це різдвяний павучок, який підвішували до стелі. А ялинки, вони в багатьох, до речі, куточках слов'янського світу вважалися чимось таким досить загрозливим, як би так би навіть сказала. Тому що вони були таке колюче, щось таке темне. І у багатьох слов'янських народів вона асоціювалася з
якимись такими, знаєте, злими чимось таким. І навіть в деяких куточках України була така традиція, що не можна було саджати ялинку біля хати. Всі якісь перестороги, вони були пов'язані з чоловіками. Чоловіки, ну ще і казали, що от будуть одинаками ті люди, у яких росте сосна або ялинка. Ну, казали, що і хлопці не будуть народжуватися в цих домівках. І з чоловіками якась халепа буде траплятися. Ну, тобто, якось от ялинку. Більше вважалося, що це на цвинтарях її висаджують, що вона така більш пов'язана з потойбічним світом. Але все ж таки поступово, все ж таки і в селах вже на початок 20-го століття де-не-де починають вони з'являтися. І треба не забувати, що у нас було багато переселенців з Німеччини ще з 18-го століття. І от якраз для нашого краю, наша область, Запорізька область, у нас були цілі поселення німецькі, тому наші селяни, вони могли вже бачити ось таку традицію у своїх сусідів, скажімо так. От. Ну і знову ж таки, в основному прикрашали якимись смаколиками довгий час, а от уже іграшка в нашому розумінні, це щось таке яскраве, блискуче, поступово з'являється в Європі з кінця 18 століття, а от уже так, ну скажімо, завойовує першість спочатку 20 століття. Коли вже починають скляні іграшки видувати? Це так, пізніше вже було. Так, спочатку, ну, які були? Як вони виглядали? Спочатку були шишки, вони могли бути покриті поза таким золоченим кольором або сріблястим. Шишки, скаралупа від яєць, багато такого. Ну, знову ж таки, пряники і цукерки ніхто не відміняв, але все ж таки ось ці іграшки, вони були досить дорогими. Ну, і цукерка не кожен міг собі дозволити. А от пряники, бублики, яблука, то да. Але ще от хочу відзначити, що всі наші кульки, вони мають свою легенду. Вважається, що десь в середньовіччі, а хтось каже, уже в 19 столітті, хто як, кажуть, що в Європі стався неурожай яблук. І просто до Нового року вони просто скінчилися, не було чим прикрашати ялинки. І от якраз німецькі майстри, вони вирішили видути, а вони, до речі, славилися своїми виробами зі скла, вони вирішили видути першу кульку. Ну, ми не знаємо, чи правдива ця легенда. Інша легенда каже, що просто один німецький майстер складув, був не дуже заможним і вирішив, ну, якби не прикрашати чим якимись смаколиками, а прикрасити ялинку для своїх дітей, просто створити свято, ого, видати. Так. Скло було, так. А яблук ні. А яблук було. Ні, так. Ну, тобто, я також думаю, що це, мабуть, просто легенда. Але, як ви бачите, вони абсолютно відрізняються. У будь-якому випадку, наша кулька – це яблучко, фактично. Колишнє яблучко, яке перетворилося у скляну кульку. Ми точно знаємо, що в 1848 році в німецькому місті Лаощі, це Тюрингія, там уже точно на заводі виготовили першу скляну кулю. Знову ж таки, вони були дуже дорогими, коштовними. І, до речі, коли їх виготовляли, використовувався свинець для того, щоб вона блищала. Тому покривали свинцем, так? Так. І це було, ну, як ви розумієте, некорисно для організму. Тому з часом все ж таки його замінили на срібло. І, ну, почали робити певну таку суміш з додаванням срібла. І вже, ну, звичайно, в сучасних іграшках свинця ми вже ніяк не можемо побачити. Ну, і знову ж таки, спочатку це був завод невеликий, невелике виробництво, скоріше, так скажімо. Але пізніше, коли ще, ну, знову ж таки, в тій же Тюрінгії починає розвиватися активного виробництва, і, ну, німці, вони були законодавцями мод. Вони фактично європейські іграшці, їхня іграшка продавалася далеко за межами німецьких земель. В той же час починають активно робити ті ж самі німці іграшки не тільки зі скла, а ще і з картону. Ну, скоріше так сказати, картонажу. Це поєднання паперу, картону і клею. І от, до речі, це, ну, от оригінальні іграшки 19 століття із такого матеріалу, ну, це справжні шедеври, це дуже тонка робота, і знову ж таки цю іграшку могли собі дозволити, ну, так само, як і скляну кульку того часу, могли собі дозволити тільки заможні люди. Як пап'є-маше ось виглядало, чи не зовсім? Ну, можливо, виглядало, але трошки не так. І там дуже ретельно пророблялися всі деталі. Якщо це пташка, то там прям пір'ячко було видно деталізовано. От. І це були об'ємні. Вони були дуже об'ємними. Наприклад, це могла бути ціла карета, або там кінь, і там санями сидить якась, ну, зображення якось дівчини.
дівчинки, наприклад. Ну, тобто це цілі такі сюжетні. І дорогіші ці іграшки були, звичайно, якщо вони займали стільки часу на виробництво, і тим більше просто звичайна людина не могла це робити. Це фахівець, який знався на художній справі, скоріше за все, що ось саме такі люди і робили. Я пам'ятаю свого дитинства, в моєї прабабусі були дуже важкі, величезні такі кулі, ну, може, грамів 500, то дуже важкі, і вони були на таких великих навіть зажимах, і затискачі були такі, і дуже міцна така була проволока зверху. Тобто це ялинка, її можна, на ялинку можна було почепити тільки на найтовщу гілку, щоб вона трималася і не впало нічого. Ну, тобто так. Ось такі, це там навіть не знаю, якого це року ці іграшки, але дуже давно. Ну це якраз вже радянського періоду іграшки, тому що кінець 19-го, початок 20-го століття, вони були ще не такими великими. Знову ж таки, з Німеччини їх можна було замовити поштою. І от якщо ми говоримо про картонажні, да, то це дрезденські особливо. Його так і називали, дрезденський картонаж, і ви абсолютно праві, що цим займалися професіонали. Вважалося, що це, ну, майже витвір мистецтва. І такі іграшки приходили, ну, в найдорожчі, ще й дороге упакування було, да? Тобто це була ціла така, ну, подія для дитини, яка отримувала у подарунок таку іграшку. Ну, а пізніше з'являються дещо простіші картонажні іграшки, які, напевно, багатьом відомі і знайомі, можливо, є у когось в колекціях, ось такі там різноманітні білочки, пташки, все, що завгодно. Це вже картонаж радянського періоду, значно спрощений. Коли ми кажемо картонаж, то ми уявляємо собі саме такий варіант і не уявляємо щось таке об'ємне і велике. Ну, тому що дійсно пішли, в принципі, і європейський картонаж з часом він починав спрощуватися, але не настільки. Ну, і як ви бачите, що ці іграшки, вони були довговічними, вони висіли собі на ялинці, дитинка могла погратися, і вони зберіглися до нашого часу, тому, ну, порівняно зі скляною іграшкою, це було ще й практично. Тому такі різноманітні у нас є, наприклад, такий ведмідь, тобто все, що завгодно могло висіти у вас на ялинці. Який це рік приблизно? Це приблизно 60-ті роки. Але схожі іграшки ви можете побачити і 70-х, 80-х. Знову ж таки, чим ближче до нашого часу, тим простіше зображення, менше деталізації. Чим старша іграшка, тим більше там, от на тому ж ведмедику буде більше зображень хутра, скажімо так, його якісь риси його обличчя. От, ну, тобто такі. А ми бачимо тут в колекції ще і зібрані, і різні скляні кульки, дуже їх багато різного. Новидів, це так теж кульки, може, хтось пригадає своє дитинство, бо я пам'ятаю, що на ялинці в моєму дитинстві були такі. Ось ще бабуся такі вішала ялинкові прикраси, і так це були теж розповсюджені. Складуви займалися, так, на заводах це вже було таке серійне виробництво, багато було таких іграшок. І всі однакові. Так, але не зовсім. Скажімо, до кінця 60-х років іграшки були більше деталей було пропрацьовано, і вони були, ну, скажімо, прямо трошки більш цікавішими з огляду на майстерність виконання. А от десь приблизно з 1966-го то дійсно пішла вже більш така штамповка, як би ми зараз сказали. От, і іграшки спрощуються значно. Ну, от ви сьогодні згадали про величезну кулю з вашого дитинства. Хочу показати ось таку величезну шишку з такою ж великою кріпленням з великим. Оце якраз 50-60-ті роки багатьох збереглися у тих же Дніпрян. Це нам передали до нашої колекції мешканці нашого міста, то збереглися в колекціях ось такі великі прикраси. Я особисто таких не бачила до того, як мені не принесли і не показали от якраз мешканці нашого міста такі шишки, кулі. Щось таке нагадує, ну, чи то якусь велику цукерку, чи то квіточку. Тобто там різноманіття було досить великим. Але поряд з цим, от якраз 50-ті, 60-ті роки виникають ще і ялинки-малятка. Це зовсім маленька ялиночка, можливо, у когось є в колекції, вона абсолютно невеличка, її робили спеціально для того, щоб прикрашати або ось такий журнальний столик невеличкий, або своє робоче місце, і для неї ж виробляли і маленькі іграшки. Якщо спочатку вони були суто скляними, ну, і відверто скажу, що скляні, коли на них дивишся, вони більш витончені, вони такі більш смачні, як то кажуть. І блищать, якось так, і хочеться до рук взяти, так. Ну, а пізніше трошки з'являються вже на ялинці малятко маленькі пластмасові іграшки. І тут вони більш довговічні. Я їх не приносила, тому що вони якраз зараз представлені нашій колекції.
колекції на нашій виставці в самому музеї. Ясно. Тому, угу, кому цікаво, приходьте подивіться. Так, і тут є, ну ось справді, може хтось пам'ятає, от коли там зірка була на ялинці, так, ну того періоду ще, ось такі були і прикраси. Ось, це теж скло, до речі. Так, це все скло, і, на жаль, зараз ну, майже ми не зустрічаємо в продажу дечого схожого на таке скло. Це називається стеклярус. Він був особливо популярним, знову ж таки, в німецьких землях його почали виготовляти, але не менше цікавий стеклярус з території Чехії. Це богемське скло, всім нам добре відоме. І от якраз ще починаючи з початку ХХ століття, таким намистом фактично прикрашали ялинку, хоча багато хто, коли бачить оці старовинні іграшки, а потім дивиться на старі фотографії жінок українських в національному костюмі, наприклад, там з Чернігівщини, в них на шиї висить дещо схоже. Це також із циклярусу, але намисто жіноче. Тим не менше, ним прикрашали ялинку. Пізніше почали робити ось такі іграшки, як ви брали до руки. Це вже така формована іграшка. От. Але вони були дуже популярними десь до кінця 60-х років. В 70-х ми майже вже їх, ну, або у кого були в колекціях, то використовували. Так само, як і зірку, яку ви брали до рук, це нам передав, до речі, один з мешканців нашого міста, професор Журба, це професор Дніпропетровського національного університету. То, звісно, що у багатьох колекцій є дещо схожі зірки, але оця особливо цікава тим, що вона зроблена саме зі стекляру. Ну так, і дуже багато різних поєднань. І от скло, було багато скла, потім якийсь був такий період пізніший, коли вже почали переходити повністю на пластик. І ми пам'ятаємо той період, коли нам доводилося, і зараз є дуже величезна кількість пластикових виробів. Це, звичайно, що дешевші такі іграшки, можна купити, можна собі там зробити якийсь дизайнерський виріб, але все одно скло є скло, так? Так. У будь-якому випадку, навіть якщо вона розіб'ється, то все одно це дуже гарно. Але з іншого боку, коли є маленькі діти, то можливо безпечніше користуватися пластиком. Так, так, ну, фактично, скажімо так, скло. Ось, ну ось так ми сьогодні переглянули той період появи, започаткування ялинки і ялинкових прикрас. І це дуже добре, що мешканці нашого міста можуть відвідувати колекції. І зараз в історичному музеї вони представлені. Так. Трошки, будь ласка, про це і вже будемо завершувати. Так, у нас представлена виставка-інсталяція, де представлені і іграшки того періоду, якраз 50-ті, 60-ті роки, більш пізнього періоду. Ну і, звісно, що фотозони, де ви можете і на фоні ялинок прикрашених зробити собі селфі, дуже цікаве, і, знову ж таки, отримати якийсь такий позитив передноворічний, передріздвяний. Особливо зараз ми з вами якраз зустрілися в такий період, коли можна сміливо замовляти, загадувати найщиріші, найтакі потаємніші побажання, тому що у нас сьогодні найдовша ніч, да? Отака ми сьогодні згадували свято Йоль. Хочу вам побажати, щоб всі бажання вас виконувалися, всі плани здійснювалися, і все, що ви сьогодні собі так замовите, задумаєте, щоб обов'язково якомога швидше збувалося. Я вам дуже дякую. Так би вам. Було. Вікторія Обух була сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.